Нове життя старого заводу. На промприладі відчинив свої двері для всіх охочих відкритий цех «Парасолька». Назву він успадкував від колишнього цеху, в якому виготовляли парасолі. Проте нині це кардинально новий робочий простір із сучасним обладнанням, яке можуть орендувати майстри різного профілю. За допомогою ось таких станків із комп'ютеризованою системою керування, розповідає столяр Борис Яськевич, можна виготовляти меблі будь-яких форм та вирізати найрізноманітніші деталі. Свої замовлення хлопець виконує саме у парасольці, адже придбати таке обладнання самотужки досить дорого. Звичайно, коли якийсь є якийсь потік, якісь замовлення, то вигідніше, можливо, купити ці інструменти. Але в нас така специфіка діяльності, ми виконуємо всякі індивідуальні замовлення. І не всіма інструментами користуємося дуже активно. І дуже зручно, коли є така база інструментів, я можу користуватися різними штуками і не купляти їх в своє користування. А ще тут є обладнання для обробки металу, шиття та навіть для переробки пластику. Звичайнісінькі кришечки з-під пляшок за допомогою ось такого пристрою можуть отримати нове життя у вигляді, до прикладу, кошиків. Називається екструдер, він же видавлювач. Він підбирає, схоже на велику м'ясорубку, що гріється. Він підбирає цим черв'ячним шнеком крихту пластику, в трубі плавить її, видавлює під тиском через сопло певного діаметру чи форми, з якого вже потім можна робити якісь речі. Це по суті гібрид, це технологія, гібрид 3D-принтеру і з людським керуванням. У день відкритих дверей для відвідувачів організували і майстер-класи. Зокрема, кожен охочий зміг відчути себе скульптором, а випалюють готові глиняні вироби у печі. Вона також до послуг резидентів майстерні. З цієї глини можна зліпити, в принципі, все, але є певні обмеження по розміру. Обмеження по розміру, вони обумовлені піччю, в якій випалюється глина. Через те, що якщо її не випалювати, вона боїться вологи, і під час попадання вологи вона може розвалюватись на дрібні частини. Тому розмір роботи в цій майстерні бажано, щоб був не вище 40 см і 30 по ширині. Формат парасольки – відкрита майстерня. Туди може прийти кожен на годину, день або місяць, щоб втілити власний проєкт та обмінятися досвідом із фахівцями. Великий попит на майстрів на деревообробку, 3D-друк, кераміку, текстиль. І от саме формат такої відкритої майстерні дозволить більше процесів залучати десь у свої проекти. Так, до прикладу, якщо в тебе є тільки майстерня по металу, а тобі потрібно там дерев'яну стільницю, то ти не їдеш там на пасічну до якогось майстра по дереву. А ці всі процеси є тут в одному просторі. Крім того, тут планують проводити різні події, конференції, лекції та навіть вечірки. Ініціатори кажуть, простір можна підлаштувати під різні потреби. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.